Залізничний вокзал у Тячеві відкрили майже 150 років тому, за часів Австро-Угорщини. На той час залізниця сполучала торгівельне королівське містечко з багатьма містами Європи. Зараз же залізничні ворота міста вкрай занедбані. Облуплені стіни, вуличне вбирання за межами будь-яких санітарних норм. Так станція зустрічає подорожніх. Своїм виглядом вокзал відлякує як місцевих мешканців, так і гостей міста. В такому красивому, квітучому місті, як Тячів, трошки не пасує такий вокзал. Треба би, щоб вже відповідав вимогам часу нашого. Приїжджають гості і бажало би бути ліпшим приміщення нашого залізничного вокзалу. Пенсіонер Ярослав Степанович із Львівської області відпочивав на солоних озерах в Солотвині. Чоловік в Тячеві купив квиток на поїзд до Львова і теж поділився враженнями від побаченого. Ну, станції я не знаю, там щось таке. По Львівській області все відремонтовано, все гарний вигляд має. А тут ще старими часами живуть, ще зберігається історія Радянського Союзу. Пан Максим саме приїхав дизель-поїздом до Тячева з Королева, що на Виноградівщині. Каже, вокзал виглядає занедбано. Але така ситуація не тільки тут. Дуже в поганому стані. Та в тунелі ж тут, у Королеві теж саме. Куст там відновлюють, що розпадається залізна дорога. Розповідати про проблему на камеру робітники Тячівського залізничного вокзалу відмовилися, що правда, в розмові з журналістами погоджуються. На станції необхідно створити нормальні умови, адже зараз тут кілька років навіть немає водопостачання. Воду для своїх потреб залізничники змушені приносити або купувати. Та й вирішувати нагальні питання діяльності станції наразі нікому. Попередній начальник вийшов на пенсію, а нового ще не призначили. Зараз через станцію курсує пара дизель-поїздів Королево-Солотвино, а також через день по непарних числах їде пасажирський потяг Львів-Солотвино. Через ремонтні роботи на колії зараз він слідує лише до Тячева. Залізничники кажуть, за час карантину, коли потяги не курсували, люди відвикали подорожувати залізницею. Більше їздять на автобусах, тому пасажирів стало менше. Рухомий склад теж потребує оновлення. Та все ж для пенсіонерів та людей, які користуються пільгами, залізниця – це часто єдина доступна можливість виїхати за межі населеного пункту. Але й звичайні мешканці іноді обирають для подорожі залізничний транспорт. Я користуюся залізничним вокзалом, тому що багато їжджу. Бажано, щоб історичне таке місто мало гарний вокзал, щоб люди, приїжджаючи не тільки лише через авто, але залізною дорогою, могли знати, що це є містечко і дуже інтересне містечко. Бажано, щоб його якась було історично гарно зроблена будівля, то буде дуже гарно і для міста, і для спогадів. В міській владі про проблему знають, кажуть, стан споруду викликає обґрунтовані скарги від жителів та погіршує загальну картину благоустрою міста. Але вокзал знаходиться на балансі Укрзалізниці. І вся відповідальність за його утримання лежить саме на цьому відомстві. На сьогоднішній день він не влаштовує ні тих, хто використовує чи користується послугами залізнодорожного вокзалу, ні нас, жителів міста. Вже впродовж 3 років ми звертаємося в «Укрзалізницю» з листами, з проханнями якось відреагувати і хоча б по мінімальному виділити якісь фінансові можливості для того, щоб його відремонтувати. Не отримавши ніякого зрозумілого погляду на вирішення цього питання, ми звернулися ще паралельно до Василя Васильовича Петьовка, народного депутата від нашого міста, з великою надією, що він своїми можливостями, можливостями своїх колег якось спонукає Укрзалізницю для того, щоб в бюджеті на 2021 році передбачити кошти для капітального ремонту тієї будівлі. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля з депутатським зверненням, в якому йдеться про необхідність терміново вирішити питання благоустрою вокзалу. Зокрема, надати доручення керівництву Укрзалізниці, щоб вони привели стан будівлі залізничної станції в Тячеві у відповідність до сучасних вимог.